На нитях белой паутины привозят в осень повышки. Яе красёнцы, чолночки, у моря лесу мельготнули и листьев багру опранули. Из кожной листьевой головки глядит твар восени свекровки. Повеют ветры, шурхнут травы, няма у им ласки, ни забавы. Нет, то не шелк колосочков, не смех блакитного селечка, у межах рослых божины. Нет, то не музыка весны, а тихий жаль и нарекание с життем и солнцем развитания. Шибують гуси у край далекий, и журавли у той самый край. Бывай же, летика, бывай, бывайте, родные волоки. Якub голос, нарешті, ніхто з домашніх не згадає, чим речка Костуся займає, яка їх зв'язала сила, і чим вона так хлопця міла. Бывало, тільки чуть разніє, чуть трошки у лісі посвітліє. Глядиш, на річку він шибує, і льот секіркою мацує. То подбежить і сковзанеться, і сам собі это сміється. То спинить кров, замре, достине. Такая радость тут хлопчині. Лядок закохкає, угнеться, і вось зломиться, здається. Але не страшно і знайоме для хлопця гэтае надломи. Петрусь Бровка, коли ласка, у любимой мове, родной, наской. Ах, какие слова, коли ласка, як звінять сердечною струною, пройшли життя йдуть со мною.